Перший ворог рибалок на Дніпрі – співробітники рибнагляду, які зловживають службовими обов'язками, скаржаться риболови і підтверджує поліція. Мовляв, котрий десяток років поспіль інспектори незаконно конфіскують виловлене, вимагають хабарів і покривають браконьєрів. Та злоупотребляють більше, ніж уверен. Навіть сталкувався з цим. Просто пропонували відкуплятися. Кожен місяць треба платити $100. И лови где угодно, и в любое время года. Сейчас оно еще усугубилось. Покрывают браконьерство в законе, браконьеры в законе. Человек, который занимался этим всю жизнь, да, это бывшие сотрудники рыбинспекции, они есть на данный момент. Мы совместно проводим рейды по выявлению и по оформлению таких людей незаконного вылова. Уже на данный момент именно нашим взводом были такие люди оформлены. Керівництво водних патрульних натомість запевняє, жодних правопорушень з боку рибнагляду поки що не було. Земля слухами повністю, наскільки всі знають. Якщо такий факт буде виявлений, ніяких поблажок не буде. Наступна проблема – все менше стає риби. Особливо таких важливих промислових представників, як щука, судак, осетрові тощо. Деякі види розмножуються у береговій зоні, де браконьєри орудують електровудками. Розряд току дарує їм лише 20% вилову. Адже поки одна риба вспливає до їхніх рук, інша мертвою плаває біля берегу, де сидять законослухняні рибалки. Вона ніби ілюструє їм фразу «так не діставайся жити нікому». Так у Дніпрі орелі, самарі та водосховищі винищуються цілі види риб. Электроудочка воздействием электричества, она убивает полностью микрофлору речки на определенном, это все, начиная от икринки, заканчивая планктоном, это колоссальный ущерб. Это, как знаете, такой мини-Чернобыль в отдельно взятой точке водоема. Рыбы много дохло в Днепре, и крупные попадаются, да, проплывают. Вот, их становится все меньше и меньше. Карася достаточно много, но вот таких вот благородных, белой рыбы, ее становится мало. Лет 6-7 назад прекрасно было. 2-3 часа порыбачил, домой едешь, покушать поймал, достаточно. А сейчас надо, чтобы семью накормить, так сказать, в наше время, ночь простоять. И то результат еще неизвестен. Много рыбы выбивает, много. Та впіймати жодного такого електробраконьєра правоохоронцям досі не вдавалося. Іхтіологи, які виїжджали вивчати нерестилища разом із патрульними, слова правоохоронців підтверджують. Склад злочину встановити дійсно непросто. Як ілюстрація, історія про те, як з борту надувного човна браконьєри викинули мішок риби, підпливли до берега і почали збирати речі – тікати. Ні електроудочки, ні улова. Остається два чоловіка, які сидять возле лодки, у них там бутилка водки, вони кажуть, ми тут прийшли, відпочиваємо. Хоча от возле них несколько шагов от них лежит мешок рыбы с явными признаками убийства электрическим током. Они просто собираются, начинают уходить, потому что мы не имеем права никак их задержать. И доказать практически этот момент невозможно. Інша риба гине у сітках. Лише за місяць роботи водні патрульні вилучили близько 5 її кілометрів. Та ж риба, яку вдається впіймати, кажуть досвідчені рибалки, порівняно з минулими роками має менший розмір та гірший смак. Іхтіологи, екологи та промисловці пов'язуються із викидами, які незаконно потрапляють до Дніпра із усіх сфер обслуговування, котрі розташовані вздовж набережної та не мають каналізаційних стоків. Виброси, вредні, стоки, все, що там на рибі відражається. На ее качество, на вкусовых прежде всего. Что касается вкусовых качеств, то это да, я думаю, что это сбросы все-таки влияют. Мальки рыб, которые обитают в черте города, достоверно на 15% отстают в росте от рыб, выловленных на других участках водоема. Также они являются тугорослыми. Например, мы вот такую плотвичку здесь ловим, ей может быть 7 лет, а водохранилище мы вот такую ловим, ей будет там 5 лет, да, которая она крупнее и лучше. Це, звісно, пряме воздействие мегаполіса. Рішення усіх проблем рибалки, іхтіологи та водні патрульні вбачають у реформуванні риболовної галузі. Перегляд деяких нормативів може помітно розв'язати руки правоохоронцям у справах із зловмисниками та надати переваги промисловикам, які матимуть змогу розпочати збільшувати популяції винищуваних видів риб. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, Дмитро Большак, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.